область третьего задания. Діалога перемовини. Будь ласка, з ким можна поспілкуватися? Увага! Увага! Хто старший? Через півгодини кронетранспорте. Без нижніх людей. Сьогодні у нас другий етап проведення командно-штабних навчань, тактики спеціальних навчань і змагань підрозділів спецпризначення, на яких відпрацьовується питання координації дій, взаємодія між підрозділами Національної поліції, Національної гвардії, Державної служби з надзвичайних ситуацій, Державної прикордонної служби. Крім того, залучені керівництва територіальних управлінь Національної поліції, Національної гвардії, ДСНС і Державної прикордонної служби, які займаються підготовкою і відпрацюванням прийняття рішення на залучення особового складу в тій чи іншій обстановці. Завтра у нас починається третій етап, де будуть залучені керівники всіх територіальних органів Національної поліції і системи Міністерства внутрішніх справ. На цих навчаннях задіяно 1500 особового складу Міністерства внутрішніх справ і різних служб. Крім того, принципове питання – це інформаційне забезпечення. Ми залучаємо працівників управління комунікацій з територіальних органів, з Національної гвардії, з ДСНС, Державної прикордонної служби для висвітлення всієї інформації безпосередньо в місцях, де проводяться акції чи навчання.
Тут працюють всі заступники, керівників територіальних органів управління ДСНС України на місцях, які відпрацьовують реальні питання, які нам доводиться вирішувати щоденно в практичному житті. Крім того, зараз ми відпрацювали практичне питання, пов'язане із нашими діями, і основна увага була приділена питанням взаємодії підрозділів Державної служби України з надзвичайних ситуацій і підрозділів Національної поліції під час виконання спільних дій у разі загрози або виникнення надзвичайних ситуацій. Ми відпрацьовуємо всі елементи забезпечення публічної безпеки, забезпечення громадян безпосередньо. Це те, що ми за часи роботи Національної поліції у нас виникали складнощі, виникали питання по взаємодії всіх підрозділів Міністерства внутрішніх справ. Зараз ми маємо відпрацювали всі ці елементи, маємо дуже ефективну взаємодію між підрозділами.